Пане Микола Вересень, ви в нас в студії вже не були кілька тижнів, може навіть кілька місяців, тому цікаво почути ваші думки і нашій аудиторії, очевидно, теж. От за цей час і за цей час контрнаступу, який відбувається, які думки у вас про це все, що відбувається? Чи є ще досі це, розумієте, от нас ми теж говоримо, що було піднесення, і минулого четверга ми про це багато говорили, але це таке піднесення, коли навіть говорити про це багато не хотілося, а хотілося ну, помовчати, так? Тому що ну, страшно було, що щось піде не так. Як зараз про це все думаєте? На що ще здатна Росія? Ну, досвід показує, що Росія здатна на все. Тому тут навіть від ядерного удару до... Я єдине думаю, що вони не здатні здатися. Поки що у Путіна таких думок нема. Ну, я б навіть не сказав про обережний оптимізм, я б навіть сказав, що треба дійсно боятися зворочити. Але з іншого боку, внутрішньо, розумієте, коли світ і українці, до речі, побачили, особливо українці в тилу, тому що ті, що на фронті, вони, ну, вони безпосередньо бачать, на що вони здатні, на що здатен ворог. А коли ти сидиш в тилу, то ти цього не розумієш. І ці перемоги, вони дають ту наснагу, що ну, от воно в принципі можливо. І це корисна історія. З іншого боку, війна є війна. І ми абсолютно розуміємо, що у нас талановиті генерали. Я просто вчора якраз прочитав, Свєчин був такий генерал, в 27-му році написав книгу «Стратегія». Мене це вразило, це гарна новина. Угу. Мене це вразило тому, що російський генштаб, що там просто підручник, як воювати. І коли я прочитав цей підручник, як воювати, і побачив, що там, де треба робити таке, сучасна російська військова машина робить інакше, там, де треба так робити. Я заплескав долоні, сказав, які вони молодці все ж таки. Вони, от, розумієте, коли ми обговорювали там смерть, ну, люди обговорювали в світі смерть Горбачова і казали, що він робив помилки. А я казав, ну, у нього не було підручника, як робити перестройку. Він не знав, ну, нема такого підручника. А тут я з'ясував, що в 1927 року у них написаний підручник, як воювати. Але всюди те написано плюс, вони роблять мінус, а всюди написано мінус, вони роблять плюс. Я заплескав, сказав, ну з такою підготовкою можна воювати з ними дуже довго і перемагати. Але попри те, що я бачу, що вони роблять абсолютно протилежне необхідному, я все одно боюсь. І боюся навіть вимовити слова, що я думаю, що я помиляюсь, коли я боюсь. Угу. Тому що ми продовжуємо часто думати, що вони сильні, вони можуть, вони такі, вони підступні. Це так, вони сильні, підступні і так далі, і тому подібне. Але може вже варто в собі плекати якісь інші емоції. Емоції сили, впевненості, розуміння. Ну, я перепрошую, такі якісь єврейсько-американські історії, тому що американці сильні. Вони всюди кажуть, ні, ми тут не будемо жартувати, ми сильні. Євреї кажуть, держава Ізраїль буде триматися, щоб там не було, скільки б не було навколо ворогів. І мені здається, що це дуже важливо якось в собі виховувати українцям, що ця щоб другорядність, щоб вона залишилася в вчорашньому дні. Але не зврочити. Теж важливо не зврочити. Бо війна – це така тендітна штука, що в кожен день може щось змінити і так далі. Хороша новина, скажу вам, я 3 дні вивчав живу і сілу противника. І до того, як її вивчив, я боявся загальної мобілізації, а тепер я молюся за те, щоб в Росії нарешті об'явили загальну мобілізацію, тому що це остаточно підірве не тільки військові можливості Росії, а й промислові, економічні, транспортні. Ну, там просто можна перераховувати. Це буде колапс системи вже остаточний і жодний не зайвий, а можна сказати зайвий, снаряд просто не потрапить на російський фронт, тому що не буде кому довести. Угу. От, посипеться, так? Да, там дуже великі проблеми. У них нема мобілізаційної військової підготовки.
Да? У них в 2009 році вона була закрита. І тому вони зараз, ну, дуже спрощено. Ну, треба мати, наприклад, приїхало 5 тисяч людей, і їх треба посадити на залізницю. По-перше, хтось має їх туди привезти. Це море машин, море бензину для цих машин. Потім їх посадити там на залізниці, на вокзалі. 5 тисяч людей одночасно пішли в туалет. Ну, прості речі. Треба вода, треба їжа, треба вода, якісь бутерброди. І оце цілі ланцюгова реакція, вони не можуть. І це мені розповідає, не тільки мені, ну, я вичитав це і у фахівців саме з Росії. Більш тверезих військових експертів кажуть, чуваки, в 2009 році оця мобілізаційна історія була закінчена. Воно просто неспроможне. От це кадрові дивізії, розвернуті дивізії, там були там дуже багато назв таких. І зараз воно просто не спрацює. І я думаю, і ті самі, до речі, дуже, це ми тут всі, в нас викликається якийсь, а я такий щасливий, що вони зеків беруть військо. Я, ну давай побільше. Бо той російський експерт каже, ну я би спиною не повернувся, якби я був офіцером, у мене за спиною зеки зі зброєю. Ну як я їм стану? А хто зеки будуть ззаду? А у зеків одна мрія – втікти. Напередок. Вони не, їм не треба воювати. Вони мені в спину кулю, якщо я офіцер, і кажуть, ну, це хахли. Це не ми, це ані. Тобто там така кількість от таких небезпек всередині Росії, що я тільки тішуся. Микола Вересеня, знаєте, що мене в цьому опитуванні справді зачепило, що от серед тих людей, які не готові на жодні територіальні поступки, там ж в кінці є важливе закінчення речення, що навіть враховуючи те, що війна може розтягнутися на невизначений термін, і навіть враховуючи ризик збереження незалежності нашої держави. Тобто, знаєте, ну це як президент Зеленський приїхав в Ізюм з шевроном «Україна або смерть». Тобто це, ну, такий це, настрій це, зараз це, суспільство. Очевидно, що це екзистенційність. Мені здається, навіть в цьому залі колись ще там, я не пам'ятаю, в квітні казав, що я абсолютно розумію Путіна. Він відчув, я не думаю, що у нього вистачає клепок в голові, але він відчув, що це або існує Україна, тоді не існує Росія, або існує Росія, тоді не існує Україна. І це нічого такого дивовижного. Я не думаю, що це йому хтось вклав. Він просто це відчув, що як більш того, він відчув, що ще 2, 3, 4, максимум 5 років, і щось у нас, щось піде вперед. Да? І ти не доведеш потім москалям своїм. Імпортозаміщення. Да, от ти просто все, ти вмер. І тоді зарплата вже в цьому році мала би зрівнятися зарплата. В 23-му збільшити середня зарплата українця в порівнянні з росіянами. І коли ці факти до нього приходять, він каже, чуваки, або ми зараз це робимо, або нам пізня... Я вас прошу, ми в прямому ефірі. Ми в прямому ефірі, я просто хочу сказати Остапу, просто це 40 секунд. Я про це думаю, що от вони можуть по безпреділу. Але у мене є якась така думка, що йдуть переговори, і навіть підозра, що я так підозрюю, що вони йдуть. Між американцями і росіянами, через розвідки, ну це завжди відбувається. Не буває так, що під час війни. І в мене є таке припущення, що є домовленість, що ви не бомбите міста, реально те, що зараз вони роблять, росіяни. А ми українцям не даємо 300 кілометрів. І щось мені підказує, що ці історії з Кривим Рогом, і якщо росіяни почнуть себе поводити по безпреділу, то вони так і поводяться. То тоді, чекайте, це не ми вирішуємо, це Вашингтон вирішує. Вони тоді дають що? Голову. Тоді Україна отримає 300 кілометрів. А тепер питання до Путіна. А Путін сильно зацікавлений мати, щоб українці мали 300 кілометрів і бомбили Ялту. Ялту. Севастополь. Город руської слави. Морської. Ну, до речі, в продовження... Оце питання, тому я не вірю, що там нічого нема такого, що зараз вже сильно злостить того Байдена, який сидить, ми ж домовилися, алло, що мені ЦРУ казало, що ми ж там, типа, ви
ви не стріляєте по людях, вони ж реально все змінилося два дні тому, коли в пропаганді, вони ж до того в пропаганді казали, ні, ми не стріляємо. Тепер вони визнають. Визнали, що пішли з Харкова. Йдемо зараз до Олега Синютки. А росіяни ж не знали, що вони стріляють по мирних жителях. Він скайпом до нас. Це телебачення. Ми вже, до речі, з телеефіру вийшли, ми вже в Ютубі, тому можете менше себе стримувати, хоча ви себе і так стримували. Там Радянська Рада тут не діє, поки що. Я ж мене зараз намовляю. Але за словами Москаль, до речі, бо я вже готовий, я, наприклад, готуюся говорити зараз мовою дерев'янською. Так, якщо напишемо, Москаль, от ваша фраза дуже гарно прозвучала, якщо ми так напишемо, може заблокувати відео. Я вже готовий, я дозрів. Я не можу, я буду все одно, мене зараз намовляю. Мовляють на еспресо, там теж є Ютуб, і кажуть, ти маєш право, ти повинен матюкатись. А я кажу, ну я коли вмикаю, я матюкаюсь в житті дуже багато. Та хто то не знає. Але коли оце тут все вмикається, мікрофони, камери, я не можу. Ну, якби я себе так контролюю. Ні, я якраз думаю, що треба припиняти оці всі розмови, які нам на які нас штовхає і Остап, і багато інших людей. Оця ейфорія, тому що дійсно ми виграли війну, але війну ні. А хотілося б навпаки. Треба вигравати війну. А от це вже питання. І хоча за об'єктивними обставинами, і про це сьогодні згадували, і про Азербайджан з Вірменією, і про брак людей, і про зеків, і про Киргізію, Таджикистан, і про все це якби зрозуміло, і про те, що 1 жовтня новий фінансовий рік, і ленд-ліз, і навіть оця нервовість запускання в Кривий Ріг, все це зрозуміло, і це все очевидно показує таку несильну сторону росіян. Але допоки, як я завжди казав, жовто-блакитний прапор, я, до речі, протестую проти етнічних територій. Тільки Москва, тільки жовто-блакитний прапор над Кремлем, тільки над Кремлем. І це, до речі, це постане це питання. Я, до речі, це тут абсолютно не іронізую, тому що якщо дозволити продовження існування Росії без такої ситуації, яка призвела до появи ООН, тобто, коли світ придумає щось пост-ООН якийсь, а це, можливо, коли вщент розбита Росія. Іншого варіанту нема. Тому парад на Червоній площі, я вже не знаю, це буде українсько-американсько-британський парад, чи тільки американський, чи тільки український, чи якийсь ще. І допоки не буде жовто-блакитного прапору, чи зв'язно-полосатого, я просто не бачу, ну, нічого доброго для майбутнього людства. Я нічого не бачу доброго для майбутнього Європи. Я абсолютно переконаний, що так чи інакше треба думати про, ну, якесь таке закінчення, яке просто унеможливить відродження Росії. Тому що у мене в голові постійно 90-ті роки, коли така допомога була і Радянського Союзу, і Радянському Союзові в кінці 80-х. І потім, коли Єльцин дзвонив до Клінтона і казав, подзвони королю Саудівської Аравії, нам терміново 10 мільярдів доларів. І коли ножки Буша, і коли одноразові шприци, і весь світ, мільярди, і мільярди, і мільярди Росії, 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 Росії. І тільки вони якби встали з колін, вони відразу полізли в війну. Так що другий раз ми знов так будемо. Давайте допоможемо, хороші ребята, вони більше так не будуть, вони і звиняються, вони тепер будуть другі. А потім знову війна. Тому я просто сподіваюся, я не вірю в це, але я сподіваюся, що ті зміни, які зараз, про які пан Микола говорив, відбуваються в головах цих всіляких німецьких чи французьких, доведуть справу до того, що це не емоція, а тверезий, нормальний розрахунок, розуміння, що таке нутро Росії, російських людей. І ми ніколи їх не перевиховуємо. І це все розмови, коли хтось каже, що ну, якщо ми переможемо, то в Росії просто вони приникнуть, будуть сидіти там тихенько і мовчати. Але в душі вони будуть все одно хотіти якийсь реванш. Це все одно реваншисти.
Тому я просто абсолютно переконаний, що якось світ має придумати якийсь рецепт, який в результаті... Дуже складний рецепт, до речі, дуже складний рецепт. Це не так робиться, тому що, я дуже добре пам'ятаю Chicken Kyiv Speech пана Буша старшого, і все це я бачив, і візит Горбачова в Київ з Мітераном, тут була зустріч, це все я бачив. І тоді вони дійсно думали про те, що от 15 республік, 15 сестер, а тепер ядерна зброя буде не 5 ядерних держав офіційно, а чи скільки там, Білорусь, Казахстан, Україна, Росія, 4. Значить, буде вже 9. А тепер у них 90 цих, як це зветься у них, суб'єктів федерацій. 89, 88. От. То це, як це, іде воно, як це все тримати під контролем? А щоб не тримати під контролем, а щоб повторити історію, як це тоді це називалося, «Нєт в обмін на продовольствие», Ірак. А тепер має бути поставлена Росія в умови продовольствие в обмін на ядерні ракети. Іншого варіанту я не бачу.